місяці мають бути відкриті на території міста Запоріжжя від 40 до 50 шкіл. Чому я говорю сьогодні не конкретну цифру? Тому що саме в ці дні проходиться перевірка спільно з органами місцевого самоврядування, Державною службою надзвичайних ситуацій. Після того, як ми отримаємо протокол про допуск тієї чи іншої школи, ми зможемо чітко сказати цифру, яка кількість дітей, яка кількість вчителів буде спроможна для проведення цього процесу.